Перше, про що згадує Ірина, про окупацію благодатного, спілкування з російськими військовими та їхнє мародерство. Як вони в нас тут конкретно вже осіли, то ми вже стали не так їх трохи боятися, якось вже так. Навіть питалися з ними іноді говорити, ну, допустим, як я на своєму краю, то я ж і з ними питалася якось говорити, щоб вони до нас не трогали. В основному говорили, чому ви не уїхали, чому ви не уїжджаєте, чому ви сидите, от їжджайте в Росію, от вам там дадуть дом, дадуть деньги, у вас там буде все хорошо. Йому стою, кажу, зачем мені кудись їхати, якщо в мене усе є мій дом. Шукали постійно когось, шукали коректировщики, якихось шукають, якихось своїх, які десь пропадуть, вони ходять по дворах, шукають, десь. От таку якось вони, ну якісь вони мародюрили по-страшному. По-страшному мародюрили, вивозили, особливо де пусті хати, вивозили все, що можна. Від битової техніки починає і кончає геть меблями. Під час одного з обстрілів чоловік Ірини був поранений. Ми поїхали в больницю, його завезли. Вони прибігли, русські прибігли. Чим вам помочь? Як вам помочь? І що? Такі, типа, хороші, типа, класні такі. Не треба нам нічого, ми самі справимося. Поїхали через їхній блокпост, перший в них був на Кисілівці. А їхали назад, ми вспівали доїхати додому до комендантської години. Ну, на посту попалися такі, можна сказати, нелюди, що вони просто тупо не пустили нас. Вони вернули нас, ночували ми в них на їхньому посту. Мене закрили окремо, взагалі. Я цілу ніч просиділа в закритому приміщенні. Автомати понаставляли зразу. Чоловіка почали прямо в машині бити. Він з машини вилізти не може, тому що нога поранена, і він не сильно швидко може іти. І то вони його толкали. Один стояв, взагалі прикладом замахувався. Тобто їх чоловік 10, мабуть, коло нас вискочило. Оце всі окружили. Зранку допити запитували про дітей, хто чим займається. Мурижили нас, мабуть, часа два. Це так, підуть, уйдуть, і сидиш просто в невіденні. Просто не знаєш, от він ушов мовчки. От з чим він, чи він прийде, чи він не прийде. Просто отак тупо сидиш і взагалі, ну, не знаєш, що робити, і що в них на умі буде, і що вони далі придумують робити. То лі вони просто відпустять нас, і ми уїдемо, то лі вони нас іще де-то завезуть. Ірина говорить, 10 місяців жили без світла, були проблеми з питною водою та продуктами. З водою дуже великі проблеми були. Поначалу ми пили технічну воду з скважин, що реально ми вже до такої степені її навіть запах її вже не переносили. Потім відкрився в нас магазинчик невеличкий. Вони два рази в неділю їздили в Херсон, привозили хліб. Ну, кому що треба, заказували люди, в кого гроші були. Руських грошей в нас тут не було, в нас все було в гривнях. Обстріли були щодня і зранку, і в обід, з переривами, але постійні обстріли. Точки вони свої міняли. Дату звільнення села Збройними силами України 10 листопада, каже, пам'ятатиме все життя. 9 числа була тишина. Я утром встала і думаю, боже, невже не стріляють, невже тихо, невже вже щось не віриться. 10 утром встаємо, теж тихо, а коли вже чуємо, село ж невелике, вже один одному передають, що наші вже заходять з того краю, з кінця села, вже по вулицям йдуть. Ми і обнімали, і бутерброди їм дівчата робили, поки я давала їм прапори, бігла з ними на сільську раду, щоб перечіпити, бо я казала, я теж повинна там бути, я не можу, я теж там хочу бути. Зараз у селі залишились наслідки російської окупації, розбиті вікна будинків, проблеми зі світлом та водою. Втім, люди намагаються повертатися до мирного життя, говорить Ірина. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Херсонщина.